От такий наш кущик невисокий. Кожна гілочка висотою десь 1,20 м такою висотою. Ще поки ми не кладемо його, а далі я вам обов'язково покажу, ми помаленьку будемо його класти. Ті гілочки, які товсті, якщо можна їх положити, ми їх покладемо. Спочатку ми покладемо, прищепимо до землі такими скріпками. Все це вам потім покажу, а потім вже і накриємо. А в слідуючому році пересадимо в інжирницю. Коли я вам показувала інжирницю, ось прохожу і... Ага, ну це листочок жовтий. Так що получилося, в цьому році ми нарешті не тільки скуштували, а навіть наїлися. Зараз покажу вам, який саме кущ. Оці друзі, вони чують, що я говорю, і вони тут як тут. Помічники ви мої. Це наш котусь, він хоч і стерилізований, але він як, знаєте, в тому анекдоті, що хороший півень жирним не буває. Це про нашого котуся. Він дуже активний, він всіх ганяє, не дивлячись на те, що його стерилізували. Ось такі у нас тут раз, два, три гілочки іде. Ну, будемо помаленьку їх класти, але це буде пізніше. Я думаю, можливо, на слідуючій неділі. Будемо дивитися за погодою. А зараз поки що ласуємо інжиром. Да, Мурка? Красавица. В тебе три кольори. Покажи свій. Мурка, Мурк, Мурка, Мурк. Не хоче спілкуватися. Ну і, друзі, наша полуниця листям накрило, листям горіхово. Потім навесні зберемо його, тому що знаємо, що листя горіхове не перегниває. Помічниця моя. Є ще один, ну це інший сорт інжира. Поки що ми з нього нічого не побачили. Покажу вам ці чудові кольори. Це яблуня. Друзі, чат працює. Працює чат, тому пишіть.
пишіть, поспілкуємось.